Вітаю вас, друзі! Це Родольф Краєвський, веган-шеф та моя програма «Вегано-хулігано». Отже, друзі, перш за все, це початок, вірно? Тому пробіжимося одразу по правилам кухні. Починаємо з себе. Якщо нам погано, краще не готувати, тому що вся їжа буде заряджена цією енергією, тож будьте на позитиві, коли готуєте. Друге, слідкуйте за собою, так? Збирайте волосся, якщо воно є. Охайність, чистота і обережність – це дуже важливі речі. Що стосується інвентаря, так? Ніж має бути гострим, дошка має бути завжди підготовленою і для овочів, для соковитих видів продуктів обов'язково використовуємо пластик, не дерево, тому що дерево всичує в себе запахи, смаки. Ще важливі правила – це головний убор. Обираєте улюблений, і з цим убором також пов'язана особлива історія. Ви будете бачити цей напис «Yoga Cruising». І сподіваюся та вірю, що ми також знімемо нашу програму на яхті в турі. Ми будемо вправно займатися йогою і готувати. Тож слідкуйте за нами, багато цікавого попереду. Звісно, у мене є улюблений фартук, в якому я працюю в кухні. Тож це основа, і також хочу окремо сказати, що важливо мати на кухні. Вдома не обов'язково це треба мати пару надійних перчаток, які будуть перш за все захищати ваші руки при контакті з гарячим, з гострим, це дуже важливо. Ще золоті правила вегано-хулігану і будь-якого кухаря, який дбає про планету. Якщо у вас є в роботі пластик, будь ласка, зберігайте його чистим і сухим. Цей пластик приймуть і перероблять, і ви будете впевнені, що ні в лісах, ні на полях після вас немає цього сміття. Використовуйте для такого переробленого сміття, яке можна переробити, окремий бак. Для органіки ви можете придбати повністю біорозкладені пакети. Це кукурудзяний крохмаль. Шукайте в інтернеті вегано-хулігану, питайте, підкажу, де можна взяти дійсно екологічні пакети. З чого ми почнемо наші рецепти? Це популярні продукти, від яких важко, здається, відмовитися в наш час. Це майонез. І саме з нього ми почнемо. За майонезом є певний такий імідж, вау, це дуже некорисно, це там і так далі. Щось в цьому є. Але ви знаєте, що вдома, обираючи якісні продукти, про які ви знаєте, ви можете отримати дійсно корисний продукт. Тож, ще раз просто згадаємо, майонез – це лише поєднання холодної води, холодної олії, чогось солоного, солодкого і кислого. Я вже давно подбав про власний рецепт майонезу, і сьогодні ми з нього почнемо. Ми можемо його підготувати, тримати в великій ємності, так само в холодильнику, і щоразу, коли вам він необхідний, ви можете просто цю заготовку використовувати. Пройдемося по інгредієнтах. Звісно, олія. Зараз вона в морозильнику, вистигає, чекає на свій час. Для того, щоб загустити майонез, ми використовуємо просто кукурудзяні хлоп'я. Це ідеальний формат, шукайте на полицях в супермаркетах. Він дуже тоненький і в ньому, знаєте, немає самого цього слова тригера – крахмаль. Насправді, якщо розбиратися, то крахмаль, звісно, тут є. Але тут є і клітковина, і кукурудза в цілому залишається в більш якісному стані. Так? Для того, щоб придати солодкого смаку легкого, наразі вегано-хулігану використає звичайний цукор. Ви можете замінити будь-яким вашим улюбленим замінником, окрім меду, тому що бджоли – це також люди. В певному сенсі. Про це більше і згодом. Для того, щоб ви знаєте, що до майонезу часто додають яйця. Хоча оригінально в цьому рецепті не було яєць. Наскільки я знаю, була лише олія, вода і ці спеції чудові. Тож, все ж таки, для того, щоб надати майонезу цей звичний смак, ми використовуємо чорну гімалайську сіль. Крім того, що вона має цей необхідний нам ефект, запах, смак, вона ще є корисною, тож вона допомагає нам ферментувати їжу. Пам'ятайте про це, якщо буде необхідно підтримати свій шлунок, ви можете просто гімалайську сіль перемішати з теплою водичкою і випити. Звичайна морська сіль, гірчичний порошок та мікс перців.
Звісно, ці інгредієнти зроблять майонез насиченим смаком, це важливо. І в даному випадку ми використаємо лимон для кислоти, але щоб уникнути імпортних продуктів, ви можете самі зробити оцет. Бажано робити оцет яблучний. Це окремий рецепт. Ми обов'язково пройдемося по домашньому оцету з яблук, але в сезон, тож залишайтеся з нами. Отже, друзі, ми підготувалися, йдемо за олією. Щодо самої олії, використовуйте мікс кукурудзяної і оливкової олії, просто пошукайте, або соняшникової. Оливкової олії – це і збалансований смак, і більш якісний склад для нашого тіла, тож це цікавий мікс. Воно вже достатньо холодне, бачите, стало майже матовим сама олія, і це добре, це добра ознака, і ми готові. Наразі заваримо кукурудзу. Все дуже просто. До речі, баночки, які ви бачите, це баночки, які йдуть від соусів, від тієї консервації овочевої, яка з'являється іноді вдома на кухні. Збирайте їх, це дуже зручно і екологічно. Так, все, що нам необхідно в процесі, це лише ложка і окроп. Заздалегідь ми розбавляємо крахмаль або кукурудзу, щоб вона просто встигла охолонути, щоб тепле, гаряче не потрапляло до складу. Тож в буквальному сенсі можна дати кукурудзі швидше охолонути. Ми будемо наразі використовувати лід. Тож почнемо. Олія і рідина, вода, холодна вода, охолоджена або лід. Олія і вода мають бути однакової температури. Тож, щодо пропорції майже 1 до 1, слідкуйте за цим. Тут, бачите, все продумано. Є горловинка, в яку під час роботи можна підливати продукти. Тож почнемо змішувати. Вже цікаво. Щоб процес почати, щоб він якби зачепився, так? Поєднуємо небагато олії і льоду. Ви не зупиняєте процес, нехай блендер працює, додаємо по черзі всі інгредієнти. По грамах отримаєте підказку. Як бачите, майже лимон. Працюємо з ним просто, як ми відчуваємо, тож беремо просто половинку і видавлюємо сік. Щодо кислоти, то можна сміливо половину лимону на таку кількість 200-300 мл майонезу. Нехай він буде корисний. Звісно, кукурудза надасть стабільність нашому майонезу вже під час використання в стравах. Пам'ятайте про цю пораду, використовувати кукурудзяний крахмаль або кукурудзу. Вже смачно пахне. Так, подивимось, що в нас є. Ложка. І, звісно, наразі, поки ми зупинили, перевіряємо баланс смаків. Цікаво. Розмислюємо, чого ще можна додати.
Я додам гімалайської солі. Відчувається смак лимонної кісточки. Все, я думаю, що по балансу смаку цей майонез буде готовим. Тож перебуваємо останній раз. Можна таким чином подати наш майонез до великого салату. Зараз почистимо морковочку і спробуємо з морквою наш майонез. Час підготовки такої моркви – 1 хвилина. Тепер це не просто морква. Щодо веган-майонезу. Нашому тілу необхідна олія, нашому тілу необхідна гімалайська сіль, гірчиця, вода. Тож це природне поєднання необхідних для нас продуктів. І будьте сміливими, експериментуйте, додавайте до майонезу різні додатки. Це можуть бути оливки, це може бути свіжа зелень, це може бути свіжий огірок. І сам майонез вже отримує, будемо казати, характер страви, цілої страви. Приємно бути разом, друзі. Пам'ятайте, ваша їжа може бути корисною. Ваша їжа може бути такою, від якої жодна тварина не постраждає. Тож до зустрічі з Рудольфом, вегано-хулігану. До нових рецептів.